Невістка із дочкою виїхали на Крим. Друзі наші повезли, попробуємо зустрітися. Більше інформації немає. Інформація була, я на деяких каналах казав. Значить, син мій поранений, прооперований. Офіційне підтвердження ні звідки немає, це взяли з інтернету. Що скажу ще про інших? Тобто підтвердженої інформації ніякої такої немає. Він подзвонив дружині 2 дні назад, у неї було день народження, сказав заучені декілька фраз, живий, здоровий, руки, ноги цілі, все, навіть не привітав із днем народження. Ну, це говорить про те, що він говорив те, що йому сказали говорити, ті дозволили говорити. Про другого пораненого, що знаю, спілкуюся з батьками Айдера, самого наймолодшого пораненого, Андрія, йому 19 років, да. Буквально такий самий дзвінок був його дівчині, декілька фраз, живий, здоровий і так далі. З інших інформацією, яку маємо іншу, що вони поранені, один поранений у ногу, другий поранений в руку, в нього відірвані пальці, третій поранений в плече, всі прооперовані, медична допомога надана. Якщо безпосередньо про нашого адвоката, значить, ми підписали ті бумаги, які треба було йому підписати для того, щоб він представляв сина, але ситуація склалася так, що він відмовився, в останній момент відмовився. Хоча у нас інформація була, він вчора цілий день пробував попасти у заклад, де знаходяться поранені, але ніяк він не зміг попасти, в кінці кінців, я не знаю чому, людина відмовилася представляти інтереси, шукаємо сьогодні заміну, все інше. Хлопці виконали свій громадянський військовий обов'язок. Хлопці виконали те, що їм поручали. На сьогоднішній день ми зібралися для того, щоб скоординуватися, об'єднити разом всі свої зусилля, для того, щоб витягнути наших хлопців додому. Метою зустрічі було відповісти на запитання родичів наших героїв і сформувати загальний план спільних дій подальше. Всі люди, які мають проблеми, вони знають, яким чином можна отримати психологічну підтримку. Дякую.